Юй, вітаю усіх, і сьогодні я хочу вам дати комплекс прав, якщо у вас є сколіоз, сколіотична постава або деякі проблеми зі спиною. Одразу кажу, якщо у вас сколіоз 3-4 ступеню, воно трохи покращить стан, але не вилікує, тому що це вже деформація кісток. Тому краще знайти вже якогось нормального хірурга або знову робити вправи, і можна буде зменшити сколіоз десь так візуально на один ступень. Але це не означає, що ви вилікуєтесь. Так, від вправ вам буде легше. Але пам'ятаємо про те, що сколіоз – це деформація, сколіотична постава – це трохи інше. І вона лікується. Добре. Одразу кажу, ми дихаємо через нос. Практика не важка, зможе робити кожен. Додатково це допоможе для людей, у кого є проблеми зі спиною і треба тримати тонус у спині. Дивіться. Руки перед собою, спина рівна. Можемо сідати в таку позицію, або можна сидячи на стільці. Головне, щоб спина була рівна, ви відчували, як тягнетесь маківкою до неба. Тягнемо підборіддя, руки перед собою. Тягнемо наші кінчики пальців. Вдих, видих, руки догори. Намагаємось робити симетрично і не сутулити спину. Наскільки вийшло, настільки підняли. Вдих. Видих, руки догори. Вдих. Видих, руки в боки, в одну лінію з плечима, долоні дивляться до неба. Вдих. Видих, зробили ротацію, щоб наші долоні дивились знову трохи дозаду, догори. Зробили скрутку таку. Вдих. Руки перед собою. Зовнішня частина до зовнішньої. Вдих. Видих, руки догори. Вдих. Видих, руки в боки. Вдих. Видих, ротація в плечі. Вдих. Видих, руки разом. Вдих. Видих, руки догори. Тримаємо поставу. Вдих. Руки, боки в долоні догори. Вдих. Видих, ротація. Вдих, рука до руки. Вдих, видих, руки до гори. Вдих, видих, руки в боки. Тягнемось в боки. Вдих, видих, ротація. Вдих, видих, рука до руки. Вдих, видих, руки до гори. Вдих, видих, руки в боки. Вдих, видих, ротація, і вдих, видих, рука до руки. Розслабили, повинні горіти плечі. Головне, щоб під час вправи ви не сутулили спину. Я розумію, що щось не дає, але це можна вирішити. Дивіться, наступна вправа. Ми повинні працювати з тим боком, котрий у нас гірше рухається при ротації. Краще, якщо ви будете брати і робити з метелика. Ось таку позицію взяли. Немає різниці, яка розтяжка. Я буду показувати для звичайної людини. Ось ми встали, ми не тиснемо нічого. І дивіться, ми робимо ротацію у тому напрямку, у котрий йде гірше. Беремось, тобто скручуємо тулуб, беремось за коліно, вдих, і нахиляємо іншу ногу до підлоги, а цією рукою штовхаємо в коліно, тобто діагональний рух. Ось, наприклад, права рука толкає, штовхає ліве коліно, права нога йде до підлоги, і ми правою рукою штовхаємо далі ліве коліно. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, інша ротація.
Вдих, видих, тиснемо цим коліном до підлоги. І цією рівною рукою фіксуємо. Вдих. Видих, метелик. Вдих. Видих, інший бік. Вдих. Видих, тиснемо ногою, цією фіксуємо коліно, щоб воно не йшло ось так. Вдих. Видих, метелик. Вдих. Видих, ротація. Вдих. Видих, тиснемо ногою до підлоги, щоб покласти. Вдих. Видих, ротація. Метелик. Вдих. Видих, скрутилися. Вдих. Тиснемо ногою до підлоги, тримаємо. Вдих. Видих, ротація. До метелика. Вдих. Видих на інший бік. Вдих. Видих, тиснемо ногою до підлоги. Фіксуємо. Вдих. Видих на метелик. Вдих. Ротація, опір. Вдих. Видих, тиснемо ногою. Вдих. Видих, метелик. І вдих. Видих на інший бік. Вдих. Видих, тиснемо ногою. Вдих. Видих, метелик. Добре. Ми поробили. Зараз дуже важлива вправа, тому що треба тримати нашу спину рівно. Ми сідаємо. У багатьох випадках є проблеми у поперковому відділі є сколіоз. І це може виникати, тому що є слабкі м'язи спресу. Це дуже важлива вправа. Ми можемо використовувати руки до себе. Ось тут поклали. Або краще вже ж, коли ви тримаєте баланс, сидячи рівно, з рівною спиною, ноги зігнули трохи, носочки від себе. Можете використовувати руки. Головне не сутулити, не прогибатись, нічого. Ось ви сіли, вирівняли спину, нахилились трохи дозаду, поклали руки, підняли коліна. І вдих, видих, вирівнюємо ноги. Ноги в боки. Вдих. Видих. Початок. Вдих. Видих. Ноги допереду. Вдих. Базова позиція. Вдих. Видих. Ноги в боки. Вдих. Початок. Як робити без рук? Вдих. Видих. Ноги допереду. Вдих. Видих. Початок. Вдих, видих, ноги в боки. Вдих, видих, початок. Вдих, видих, ноги допереду. Вдих, видих, початок. Лопатки разом тримаємо. Вдих, видих, ноги в боки. Вдих, видих, початок. Вдих, видих, ноги допереду. Вдих. Видих, початок. Супер. Як тільки ми це проробили, ми можемо рухатись далі. Виходимо у базову позицію горизонта. Це горизонтальне положення. Дивіться. Опір йде ось на цю частину кисті. Зап'ястка. Якщо у вас є проблеми з зап'ястками, я дуже раджу інше відео для зап'ястків. Я залишу ось тут посилання. Ви можете з нього почати для того, щоб розвити сильні кисті. Це дуже вам допоможе в майбутньому. Дивіться, стаємо у горизонт. В ідеалі ось таке положення. Головне не сутулити спину. Ми повинні відштовхнутися, втягнути живіт в себе, напружити сідниці, напружити стегна. Якщо складно, коліно поставили на підлогу. Давайте покажу поки що з колінами. Вдих. Штовхаємось руками від себе, щоб вирівняти спину.
Собака мордою донизу. Вдих, видих. Торкаємось правою рукою лівої стопи. Вдих, видих, поставили руку. Вдих, видих, горизонт. Наступна вправа, тобто наступний варіант. Горизонт, вдих, видих, трохи згинаємо ноги, головне пряма спина. Якщо у вас дуже легко тримається пряма спина, ми вирівнюємо ноги. Вдих, видих, торкаємось з гомілка стопа. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, торкаємось гомілка стопа. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, торкаємось гомілка стопа. Спина рівна, нагадую. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, торкаємось гомілка стопа. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, торкаємось гомілка стопа. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, горизонт. І ще раз. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, торкаємось до гомілка стопа. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, горизонт. І вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, торкаємось до гомілка стопа. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, горизонт. Добре, розслабились. Зараз буде ще остання вправа. Дуже цікава і вона дуже приємна, справді. Ну як, але складна. Дивіться, ваша ціль – стати на четвереньки, або в ідеалі вже ж у горизонт, або четвереньки, ось так само з колін. Тобто те ж саме стартове положення. Ми повинні з цього виходити. Бокова планка. Ногою торкаємось за собою підлоги. Вдих, видих. Повертаємось до горизонту. Вдих, видих. Бокова планка. Вдих, видих. Нога за таз. Торкнулась підлоги. Вдих, видих. Крок до горизонту. Вдих, видих. Бокова планка. Вдих, видих, торкаємось підлоги, крок назад, вдих, видих, крок вперед, попереду, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, крок назад, вдих, видих, крок допереду і горизонт, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, крок назад, вдих, видих, крок допереду і горизонт. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, крок назад. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, крок назад. Вдих, видих, горизонт. І останній раз. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, крок назад, вдих, видих, горизонт. Розслабились. Ось таке коротке відео. Можете використовувати його як розминка. Початок дня. Можете використовувати як тренування декілька разів один за одним. Можете вивчити вправи та самі робити десь по 30 хвилин на день. В ідеалі, щоб на кожну вправу виходило мінімум 3 підходи.
Краще буде вже мінімум через півроку, тому що ви повинні зрозуміти, що швидкого результату ніколи не буває. Тому дякую вам за те, що мене підтримуєте. Ютубу подяка за вподобайки. Не забувайте підписуватись, ділитись відео і залишати коментарі, які б відео ви хотіли б далі побачити. Тому що це мені полегшує роботу. Все. До побачення.